Ти, Наталка, не хропиш? Чесно скажи. Ну, наче ні, хоча, в принципі... Хоча другий куплет Мені сонцезалежний. подобається, як ми готуємося до ставити якісь питання і кажемо, ну це завжди, коли в гостях дівчина, треба ставити якісь делікатні питання, і тут Вадим, ти храпиш? Ні? А подушка в тебе зранку вся така в Да. струняк чи ні? Ну, фактично, Чоловік храпить, оце точно знаю. Це тебе як? Тригерить, злить? Оце? Ну, спочатку було складно з тим справлятися, тому що ти хочеш заснути, розумієш, що тут... О, то це може не сон? Це мопс. А скажи, от в мене от дівчина, поки що вона не може зі мною спати, деколи буває важкувато. Дай їй пораду, щоб вона не вийобувалась. Кохана добав. Ні, та можна купити собі якісь такі, знаєш, такі вуха великі від тебе закриті. Ай-яй-яй-яй. Можна подушечку і так прикрити. А так, ну це просто це ж перетерплює, Карпа. з часом перетерплюється. Ні. Ну, звикається. Людина, я тебе здивую, людина звикає до всього. Так. Так. І навіть до такого храпіння. І інколи може сама допомагати тобі підхрапувати. Бо знаєш, з ким поведешся, від того І що, наберешся. серйозно? От я за це, тому коли ви мені поставили запитання, чи ти храпиш, я не знала, як правильно відповісти. Думаю, може, і я вже почала. За компанію можу, За так, коли компанію, так. покурити, похрапіти. Ні, насправді я ще ж лікар. Да? Мгм. Фізіологічно, це коли людина втомлюється, так само може бути просто, ну тобто ти не храпиш, але коли ти дійсно працюєш, багато фізичної активності, ти можеш собі вночі інколи підхрапіти. Тому все нормально. Так, бо я такий досить працьовитий, якщо чесно. Мені здається, що я ж до чого і веду. Трудяга. я думаю, через Чекай, то. працювати чи храповитий? Ти якось не то Вона сказав. каже, що я храплю, я кажу, може я цілий день хуярив? Я працював чи ні? Ну мені дивно, що тебе твоя дівчина полюбила, якщо ти на це так говориш. Може я цілий день.